Что касается, нужно ли это делать или нет, я сейчас обращаюсь уже к нашим гражданам. Я смотрел одну из передач такую, достаточно собрали большое количество там вирусологов вот, на нашем, одном из наших каналов украинских. Это было совершенно недавно, пару дней назад. И о чем говорили все они? Все в один голос. Что люди, которые привиты, даже двумя там привиты, они являются носителями этого вірусу. Вони можуть бути носителями. Можуть не боліти, але можуть бути носителями. Соромно. Вакцинація знижує ризик захворіти у майже 5 разів, а вірогідність госпіталізації менша у 29 разів. Вакциновані люди дійсно можуть поширювати коронавірус, але ймовірність, що вас заразить вакцинована людина, значно менша, ніж у випадку з невакцинованою. І хоча Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що подолати пандемію вдасться лише завдяки вакцинації, нардеп, який має чималу кількість прихильників, все одно поширює брехню. Соромно. Уряд почав розмови знову-таки про карантин. Зразу згадали, що можуть найближчим часом закривати ці установи. Тобто, щоб не платити величезні тепер тарифи за тепло, розрахуються тим, що дітей знову закриють, сидіть вдома, школи знову в онлайн, вчителі теж сидіть вдома. Соромно. Формат навчання залежить лише від рівня вакцинації серед працівників освіти та захворюваності в регіоні. Заклад можуть перевести в онлайн, якщо він перебуває у жовтій або помаранчевій зонах карантину, а вакциновані менше 80% його персоналу. У червоній зоні заклад не переведуть на онлайн-навчання, якщо 100% працівників будуть повністю вакциновані. Мабуть, за логікою депутата, коронавірус створили лише, щоб виправдати підвищення тарифів на опалення. Абсурдно і соромно. А парламент за два роки потеряв довір'я людей. 65% довіряли два роки назад, 7% сьогодні. Соромно. У 2019 році після обрання нового парламенту рівень довіри до Верховної Ради становив 44%. За два роки він дійсно знизився. І у 2021-му парламенту довіряють близько 7% українців. Загальне падіння довіри складає 37%, а не 58%, як стверджує депутат ОПЗЖ. Та й як можна довіряти депутатам, які систематично брешуть виборцям? Як от Бойко. Соромно. Кошти на розвиток вугільної галузі в цих бюджетах, які приймалися на 20-й, на 21-й рік, немає коштів. Соромно. Кошти в бюджеті є. На 2020 рік на шахти передбачено 3 мільярди 500 мільйонів гривень, а у 2021 році – 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Та чи треба підтримувати збиткову вугільну галузь? Реструктуризація – це поступове закриття шахт одночасною соціальною підтримкою шахтарів. Наприклад, у Великій Британії ще у 20-му сторіччі закрили збиткові шахти, які доводилося субсидувати уряду. А державні кошти можна використати на підвищення енергоефективності чи розвиток зеленої енергетики, про що депутат чомусь не згадує. Соромно. Нам достатньо цього газу для того, щоб повністю забезпечити потреби населення. І є законопроект, який пропонує продавати населенню газ власного видобутку по ціні видобутку плюс маржа. Але його не розглядають. Соромно. Газу власного видобутку недостатньо для потреб українців. У 2020 році «Укргазвидобування», компанія, яка продає видобутий в Україні газ безпосередньо населенню, видобула 14 мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а українці спожили 18 мільярдів кубічних метрів. Якщо продавати газ за собівартістю, «Нафтогаз» стане збитковим та буде існувати за рахунок державних дотацій, тобто за рахунок наших податків. Певно, так Анні Скороход більше подобається. Соромно.